Вітаємо, шановні друзі. Найпізніше противникам футзалу, принаймні трішки допоможуть розрядити атмосферу, допомогти відчути ось такий от запал, який зараз відчуває Пилипчак, забиває. Цієї зустрічі разом із вами продовжу всього ігрового дня сьогодні був і разом із вами продовж усього заключного поєдинку цього ігрового дня також буду. Пилипчак пробиває. Голкіпер Віталій Кінах, номер 21 Олег Пилипчак, номер 10 Тарас Говда, номер 11 Владислав Голод, номер 15 Михайло Бучко, номер 17 Андрій Берещак, номер 71 Остап Юрчук, номер 90 Назар Данильченко. Помилка, яка від Данильченка. Зараз є рахунок у матчі 2-0. Забиває, ось так от цікаво святкує. Поступається. Насправді, десь, напевно, набагато більше було очікувань від команди «Джерівей». Все-таки колектив дуже ліяде, і власне сьогодні відбуваються поєдинки, відбудуться протистояння. Перехоплення, зараз момент який є. Передача, порожні ворота, майже. Потрібно віддавати передачу в цій ситуації, натягуючи ось таким от чином особливої небезпеки. Мяча шумили. Слухається перед Говда, удар по воротах відьми буде аут. Гацько. Пас поперечний, проход він на Гука, але далі нічого конкретного. Удар від Остапа Юрчука. Юрчук. Передача перед. Удар по воротах! Який забитий м'яч від Даниловича. Подивіться, 1-2 рахунок у цій зустрічі. Закидання. Данилович. Данилович! Навіть. Він багатообіцяючий ось такий от у плані інтри. Удар по воротах! Є пропущений гол від Назара Юрчука. Просто фантастика. Ну там через усе поле. І варіантів Джерівей зараз немає. Дуже важко навіть команді ось цей один забитий м'яч дався. Пробиває по воротах Голод. Ух, ну Синишин, це червона картка. Це червона картка. Для Синишина насправді не зрозуміло, навіщо це робити. На рівному місці. Бучко зараз пробиватиме. І що, не забиває Бучко ці переглянути? Бучко, Бучко, порожні ворота, Бучко що влучає? Є, 4-1. Є забитий м'яч, відзначається голом Сомбра і... Джерівей поступається з рахунком 1-4. Дякуємо вам за перегляд усього ігрового дня, шановні друзі. І почуємось на наступних зустрічах IT-ліги Львова.